попри свій поважний вік, а рогатому 25, виглядає він доволі яскраво. Ось так оновили старий тролейбус та запросили усіх бажаючих першими проїхатись у ньому. Є малюнок снаружи, який ви бачите, є внутрі трошки апгрейд. Ми поставили GPS-навігатор і Wi-Fi. Ми вас всіх запрошуємо в тролейбус, щоб ви побачили, який він внутрі, проїхати з ним трошки з нами, послухати музику, вірші, там є фотовиставка невеличка. І ми думаємо, що таким чином, можливо, молодь все ж таки почне використовувати цей тролейбус, і він екотранспорт почне трошки підніматися. Вартість проїзду у Рогатому сьогодні символічна – 1 гривна, адже організатори заходу збирають кошти для тих, хто потребує їх більше. Ми все ж таки вирішили зібрати по гривні, по дві і віддати їх людям, яким зараз це потрібно. Тобто у нас є друг, який поранений, і ми сьогодні всі кошти, які зберемо, віддамо йому. Тобто ми будемо тут веселитися, але ми пам'ятаємо про людей, яким зараз не дуже весело. Розфарбував тролейбус художник Севастополя Михайло Коробков. За 10 днів йому вдалося перетворити старенький рогатий у вуличний витвір мистецтва. Здесь я провел зиму и понял, что нужно делать что-то яркое, цветное, чтобы были эмоции у людей, какие-то вопросы, какие-то, да, что-то, ну, вызвать какие-то определенные эмоции. На одной стороне изображена птица стилизованная, на другой стороне рыба стилизованная. А впереди тролейбуса изображен часть герба Хмельницкой области. У планах створити ще один розфарбований тролейбус, каже директор електротрансу Віктор Паламарчук. Адже мистецький екотранспорт допоможе заохотити молодь користуватись електромашиною. Розкрашений сьогодні тролейбус, він, по-перше, омолодив наш цей тролейбус. І я думаю, що він максимально буде приваблювати наших пасажирів, тому що люди самі бачать, що потрібно максимально користуватися екологічно чистим транспортом. Я думаю, що це не остання ластівка на нашому підприємстві. Ще будуть звертатися до нас люди для того, щоб зробити і прикрасити ці тролейбуси. Ми в жодному разі не будемо перечити. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для Подільської панорами.